Чернігівське підприємство «Хімтекстильмаш» продали з аукціону у 75 разів дорожче, аніж планували спочатку. Водій 24-го маршрутного автобусу, який збив чоловіка на пішохідному переході, замість викликати швидку, завантажив його у салон і повіз у невідомому напрямку. Верховна Рада легалізувала гральний бізнес. Які умови та як голосували депутати з Чернігівщини? В ефірі підсумковий випуск новин на UA Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Чернігівське підприємство «Хімтекстильмаш» продадуть за 75 мільйонів гривень. Такі результати аукціону, який сьогодні провели на майданчику «Прозоро-продажі». Стартова ціна на торгах була 994 тисячі гривень, фінальна – у 75 разів вища. В аукціоні взяли участь 8 фірм. Про переможця розповість Гордій Єрмак. У торгах переміг фізична особа-підприємець Валерій Рацин із пропозицією 75 мільйонів 100 гривень. Валерій Рацин сказав, що про купівлю підприємства розкаже Сергій Боголюбов. Він телефоном повідомив, що відповідальний за інвестиції в підприємство та за створення на базі «Хімтекстильмашу» технопарку. Сергій Боголюбов – колишній голова Київської обласної організації «Партії за життя». З його слів, у підприємство інвестори планують вкласти близько 270 мільйонів гривень. Це гроші на нове устаткування і модернізацію. Головний інвестиційний портфель, який буде залучатися, буде наданий двома компаніями. Перша – це BNP Investment, і друга – це компанія IFC. Загальна сума інвестицій сьогодні, яка йдеться, це 260-270 мільйонів гривень. Зі слів Боголюбова, підприємство планувало купити ще з лютого цього року. Обрали його через близькість до кордону з Білоруссю, звідки планували закуповувати сировину, зокрема газ. Також реалізовуватимуть там готовий продукт, власне, як і на території України. В інвесторів вже є контракти з фірмами з Білорусі, Грузії та Казахстану. Профіль діяльності «Хімтекстильмашу», яке раніше виробляло обладнання для хімічної текстильної галузі, збережуть. Планують створити до 300 робочих місць, залучатимуть іноземців. Іноземні фахівці будуть залучені разом з коштами і обладнанням приїде іноземний фахівець робити монтажні роботи і пускові налагоджені роботи на підприємстві. Договір з переможцем торгів мають укласти протягом 3 днів. Саму угоду мають підписати протягом місяця. Як повідомив Сергій Боголюбов, гроші за купівлю підприємства вони планують сплатити протягом 2 місяців. Раніше начальник управління фонду держмайна в області Валерій Йовенко сказав Суспільному, «Хімтекстильмаш» виставили на продаж через збитковість. Загалом воно має 17 мільйонів гривень збитків. Погасити кредиторську заборгованість майбутній покупець має протягом 5 років. Це одна з умов придбання акцій. Крім того, новий власник не зможе звільняти працівників протягом перших півроку, має платити їм зарплату. Всього там працюють 36 людей, приміщення має загальну площу більше 35 тисяч квадратних метрів. Гордій Єрмак, Тетяна Крижева, Андрій Тіток. Новини на Суспільному. Водій 24-го маршрутного автобусу, який збив чоловіка на пішохідному переході, замість викликати швидку, завантажив його у салон і повіз у невідомому напрямку. Про це Суспільному розповів очевидець ДТП Юрій Соколовський. Все сталося в день у центрі Чернігова, просто перед приміщенням облради ще 8 липня. Відео з камер спостереження оприлюднили лише сьогодні. Травмований чоловік зараз перебуває у реанімації і не пам'ятає, куди одразу після аварії його повіз водій маршрутки. Подробиці розкаже Дар'я Янушкевич. Вийшов із автобуса, взяв пострадавшого під мишки, як мішок з картошкою, скажімо так. Затягнув автобус і просто уїхав. Юрій став свідком ДТП на пішохідному переході навпроти обласної ради. Він їхав в автомобілі, який зупинився пропустити чоловіка. Сергій був за кермом того ж авто. Коли молодий чоловік переходив дорогу, вот, я в зеркало заднего вида обратил внимание, что несется автобус. Хотел его предупредить, посигналивши неоднократно, как короткими сигналами, чтобы он не испугался. Но он не обратил внимания. Після удару чоловіка відкинуло на декілька метрів. Момент аварії потрапив на камеру відеоспостереження. Свідки побачили, як з автобусу номер 24 вийшов водій, підійшов до травмованого чоловіка і потягнув його в салон. Пасажири з автобусу вийшли, а маршрутка рушила далі. Дружина збитого чоловіка Алла просить не показувати обличчя і не називати її прізвища. Сказала Суспільному, що її чоловік якимось чином потрапив додому і вже звідти їй подзвонив. Як він дійшов до квартири, не пам'ятає. Він мені одразу показує голову.
На затылке шишка в мою ладонь, она не поместилась. Я говорю, поехали в больницу. Он говорит, да нет, не надо, все в порядке, я ж на ногах, это немножко мутит. Чоловік, який представився слідчим, телефоном призначив подружжю зустріч на кінцевій зупинці 24-го маршруту у Півцях. Там був і водій автобусу. Перший вопрос, чого ви хочете добитися? Добитися. Я говорю, як мінімум на лечение, якщо вдруг воно понадобиться. Я ж не знаю, як буде через час или... Он сказал, готов ли оплачивать, водитель махнул головой. Я вижу, что у него есть ознаки алкогольного спьянения. Я говорю, вы провели свидетельство? Он говорит, нет. Я говорю, почему, я могу потребовать? Он говорит, нет. Я говорю, почему? А он стоит на месте. Наступного дня чоловіка каретою швидкої доправили до відділення нейрохірургії обласної лікарні. Утром я відкриваю глаза, у него повністю заплывший глаз, синий, на бороді розсечено, це все. Я звоню на тошнить. Он пошел в туалет дважды, он сходил, у него позывы рвотные, переломы основания черепа, там плюс в лобных долях гематомы. Надо срочно в больницу. Проведена діагностика встановила важку черепно-мозкову травму з приводу, чого він терміново був госпіталізований до нашого відділення. На щастя, обійшлося без оперативного втручання, він потребує медикаментозного лікування, однак травма дуже важка. Може бути амнезія, він детально не пам'ятає обставини отримання травми, тільки деякі моменти, що його збив автобус. Заступниця директора підприємства «Таксосервіс», який обслуговує 24-й маршрут, Раїса Казаніна, сказала, що водій зараз не працює, коментувати ДТП вона відмовилась. Водія маршрутки та пішохода поліцейські виявили на кінцевій зупинці транспорту. Пішохід пояснив, що не потребує медичної допомоги, тому попросив водія підвести його до потрібної зупинки по маршруту руху автобуса. Чоловік написав зустрічну заяву в поліцію, що не має претензій до водія маршрутки. Він одразу думав, що він нарушав. Тобто він говорить, я не пам'ятаю, як все відбувалося, він говорить, я тільки пам'ятаю матерне слово, тобто я не буду повторювати. Я тільки це пам'ятаю. Я кажу, ти знаєш водія? Я говорю, ні. Я говорю, пожалуйста, давай не будем портить жизнь человеку. Я говорю, какой, при чем здесь сейчас человек, давай о нас думать, то есть о тебе в первую очередь. И вот он в машине мне эту одну фразу, пожалуйста. Как вы знаете, вот одна фраза без изменений. Люди, которые сидели в автобусе, которые все это видели, были, скажем, сопричастны и прочее, просто вышли из автобуса и пошли по своим делам. Чого, чесно говоря, немножко дико. У поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості. Стаття передбачає обмеження волі на строк до 3 років з можливим позбавленням права керувати транспортом на такий самий строк. Дар'я Янушкевич, Роман Закревський. Новини на Суспільному. Ми надаємо право водієві 24-го маршруту висловити свою думку. Ми готові озвучити її у подальших випусках новин. Верховна Рада України легалізувала гральний бізнес. Якщо законопроект підпише голова парламенту і президент, у готелях можуть з'явитися казино та гральні зали. Закон підтримали 248 народних депутатів, 95 виступили проти, 17 утрималися, 27 не голосували. Депутати від Чернігівщини голосували так. Народні депутати від «Слуги народу» Олег Семінський, Сергій Гривко, Павло Халімон, Максим Зуєв та Валерій Зуб, а також нардеп від депутатської групи «Довіра» Борис Приходько проголосували. За. Нардеп від депутатської групи «За майбутнє» Антон Поляков проголосував проти. Валерій Дубіль, який пройшов в Раду за списками ВО «Батьківщина», був відсутній у залі. Згідно з законопроектом, ігрові автомати мають відповідати міжнародним стандартам. Для цього організаторам потрібно отримати ліцензію. Її надаватиме спеціальна комісія, яка буде підпорядковуватися Кабінету міністрів. Саме вона і регулюватиме гральний бізнес. Грати в автомати зможуть лише ті, кому виповнилося 21 рік. Подробиці в сюжеті наших колег з Києва. Цей чоловік на умовах анонімності погодився нам розповісти, як працює нелегальний зал з гральними автоматами. Сам він обіймав посаду, яку там називали консультант-розповсюджувач. У його обов'язки входило знаходити клієнтів. Каже, половина із них – це люди з алкогольною чи наркотичною залежністю. Він пропонував їм випити і показував, як грати. Людей гра затягувала, і вони приходили знову. Також розповів, що місяця зал заробляв щонайменше 500 000 гривень. В основному це сітки по всій Україні. Як я знаю, в останньому місці моєї роботи насчитувалося близько 500
вокзалів по Україні. Чоловік, попри те, що сам працював на нелегалів, вважає, правильно було, коли їх закрили. Та каже, досі лишаються ті, що працюють нелегально. І це вигідно не лише власникам закладів. Є лучше, коли от позакривали, по стінам було наклеєно, що от везде можна поіграти. Во-первых, так і ігроків менше стало. Навіть приклад простий. У мене був зал, в якому я працював. Коло зала знаходиться все 5 ларьків. Два із них – це аптеки, які продають що угодно, і три з них – ломбарди. Інтересно, чому ж так? Все тому, що воно все по кругу ці гроші ходять, от в них до других. Законопроєкт депутата «Слуги народу» Олега Марусяка пропонує заборонити встановлювати ставкомати, гральні термінали в букмекерських пунктах та всі автомати, які працюють під виглядом лотереї. Кошти від легалізації грального бізнесу, за словами автора законопроєкту, йтимуть на культуру, медицину, освіту та спорт. А от законно гральні автомати працювати зможуть у готелях. У залах площею 125-250 квадратних метрів їх має бути від 25 до 50. Законопроєкт пропонує легалізувати і букмекерів. Вони мають право працювати лише в 3-5-зіркових готелях на площі не менш як 50 квадратних метрів. Ставку можна буде зробити і онлайн. Дозволена також миттєва лотерея, тобто із використанням скрич-карти, а не електронно. Влаштувати ж казино за законом можна лише в 5-зіркових готелях. Ліцензію надаватиме спеціальна комісія, підпорядкована Кабінету міністрів. Саме вона регулюватиме гральний бізнес. Гравцю має виповнитися 21 рік. Юрист Сергій Рева каже, легалізація тіньового грального бізнесу може збагатити бюджет країни, але є сумніви щодо прозорості роботи контрольної комісії. Можливо, виникнуть проблеми з сертифікацією, тому що там в законопроєкті наявна можливість проходити якби українську сертифікацію, і можливо якісь корупційні чинники пов'язані з отриманням там сертифікатів, ліцензій. Експертизу законопроєкту провело Національне агентство із питань запобігання корупції і знайшло там низку корупційних ризиків. Зокрема, корупція, на думку НАЗК, може виникнути через нечітку процедуру внесення плати та отримання ліцензії. Анастасія Синьоговська, Дар'я Кінша, Олена Близнякова, Нікіта Галка, Валентин Грінберг. Новини на Суспільному. За минулу добу коронавірус виявило у 4 жінок. З них 3 з Прилуцького району та 1 з Чернігова. Усіх госпіталізували. Про це повідомляє прес-служба облдержадміністрації. Крім того, 24 пацієнти за минулу добу одужали. Серед них 17 жителів Чернігівського району, 5 людей з Чернігова, по 1 з Ніжина та Бобровицького району. Нагадаємо, за час пандемії коронавірусом інфікувалися 612 жителів області, 457 людей одужали, 11 померли. Вода у Гравському озері, що в центрі Ніжина, не відповідає нормам за 2 показниками. Про це Суспільному повідомив начальник Ніжинського міськрайонного управління Держпродспоживслужби Віктор Рафальський. Нагадаємо, на минулому тижні вода у ставі стала рожевого кольору. У п'ятниці працівники Держпродспоживслужби взяли проби, сьогодні отримали результати. По мікробіологічних показниках виявлені позитивні кишкові палочки 7 тисяч дециметрів кубічному, трошки завищено. Також є відхилення по фізико-хімічним показникам. Розчинений кисень становить 3,3 міліграма на дециметр кубічний. Норма повинна бути 4 міліграма на дециметр кубічний. Такі результати можуть бути пов'язаними з гнитям водоростей, каже Віктор Рафальський. Забарвленням води в рожевий колір це не пов'язує. Раніше старший викладач кафедри біології Ніжинського державного університету Олександр Вобленко таке явище пояснював розмноженням мікроорганізмів у воді. Я би, стоячи звідси, отак би сказав, що це цілком можливе скупчення дафній. Це нижчі ракоподібні, які знову ж таки в верхніх шарах води їдять те, що дрібніше них за розміром. Якщо вода червона і на дні, то слід подумати про трубочника. Є такий гарненький черв'ячок, він невеличкий. Це представник тих червів, які знову ж таки фільтрують воду. Купатися або ловити рибу у ставку Держпродспоживслужба не рекомендує.
Під час ремонту тротуару на вулиці Гончій спиляли ряд лип та пару кленів, які росли на узбіччі дороги. Роботи проводив Зеленбуд у вихідні. Зараз місце розчистили та вивезли пеньки. Навіщо це зробили і що висадять натомість, дивіться в сюжеті. На вулиці Гончій, 34, біля приміщення Академії Державної пенітенціарної служби України ремонтують тротуар. Дерева спиляли. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав голова ГО «Екомісто» Сергій Безбородько. В понеділок він побачив залишки дерев і зробив фото. По зрізах видно, що це були дорослі, здорові дерева, що це були липи, клен серебристий. Ось 3 чи 4 клени і більше 10 лип. Їх вік мені важко встановити, але по фотографіям і по опису це близько 30-40 років. Ось яка вартість цих дерев мені невідомо, але це сотні-сотні тисяч гривень. Вартість дерева збільшується щороку, каже Сергій. Адже з віком воно виробляє більше кисню, погинає більшу кількість вуглекислого газу, робить потрібний для міста затінок, затримує на листі пил. На жаль, як ми бачимо з цих подій, дерева видалялися на вихідні, можливо, коли менше людей. Ну, я тільки можу припускати, чому саме в неділю була так термінова, треба було зрізати всі дерева, а вже в понеділок навіть корчувати пні за два дні. 16 жовтня на сайті петиції правозахисник Олександр Гашпар опублікував петицію про громадський контроль зелених насаджень. Вона отримала необхідну кількість голосів і її розглянули на сесії міськради, каже Сергій. Нам пообіцяли, що про всі такі роботи з видалення зелених насаджень буде завчасно повідомляти громадськість для того, щоб ми мали змогу відреагувати. Наскільки я знаю, ці дерева були в дуже гарному стані. Вони не були ні аварійними, ні сухими. Написав запит на управління житлово-комунального господарства і на комунальне підприємство «Зеленбуд» з проханням надати акти видалення зелених насаджень, на підставі яких було здійснено вирубування, і копія рішення. Якщо ці дерева були здорові, то мало бути рішення виконавчого комітету Чернігівської міської ради про знесення цих зелених насаджень. Ну, як можна побачити, тут планується влаштування тротуару, ну, але просто це дикість. Невже неможливо було тротуар влаштувати зі збереженням цих дерев? Ми прийняли це рішення відповідально. Липи там ті, які були, там їх було два дерева повністю хворих, безперспективних хворих дерева. Да, вони високі, там, ну, вони практично були напівзасохші, без гілок там, і толку з них, ну, не то, що не було б, а це вже очевидні речі. Якби там була роща цих дерев, то можна було б його не чіпати. От, оскільки там вже наводиться лад, і це було прохання ректора, і прохання логічне. Ми висадимо п'ятирічні липи, так? Тобто, які, ну, з моменту висадки там за декілька місяців буде зрозуміло, що це за дерева, що з них буде. Тобто, в разі, там, якщо десь треба відбракувати дерева, ми пересадимо. Суспільне звернулося за коментарем до ректора академії. До кінця дня відповіді не отримали. Готові надати його коментар у наступному випуску новин. Юлія Кулик, Дмитро Фальшевський. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках у соцмережах Facebook, Telegram та Instagram. Або ж на офіційному сайті Суспільне.Медіа. Там у вкладці «Регіони» шукайте Чернігівщину. Зокрема, читайте про те, скільки грошей недоотримав бюджет міста через пандемію коронавірусу. Ми ж з вами зустрінемось завтра о 17:00. Будьте здорові та залишайтеся Суспільним.